обеспечение общественных и равных возможностей общественных организаций, формирование и организации государственной политики в сфере госзакупок. Значит, сегодня эксперты обнародуют результаты мониторинга и общественной экспертизы, информацию о главных нарушителях государственных закупок, которых выявили во время проведения проекта. Виктория Касика, Сергей Трунов, Владислав Зубар и Роман Лихачев. Поэтому поделитесь той информацией, которую удалось получить в результате анализа. Доброго дня всім. Дякую за можливість висловити свої думки і здобутки в нашій роботі. З грудня минулого року ми працюємо в проєкті Фонду відродження. Проєкт за номером 49167 «Підвищення ролі громадськості у здійсненні державних закупівель». І в цьому проєкті головне завдання наше було проведення моніторинга в Харківській, Полтавській, Миколаївській областях. Ми з'ясовували, наскільки прозоро проводяться закупівлі, наскільки правильно складаються документи, відносно яких проводяться торги. І як помилки впливають на конкуренцію, тобто на визначення переможців. Ми вже проводили круглий стіл в травні місяці, і під час проведення круглого столу ми анонсували порушення на у замовника, це державне підприємство «Південна залізниця». Порушення було під час придбання послуг в прибиранні вокзалу. Воно складалося з декількох моментів. Перше, надавалася інформація, тобто ми надсилали запити замовнику про те, що там в самій документації є порушення і треба їх усунути. Замовник частково усунув порушення, але левова частка залишилась і переніс торги. 25 травня відбулися закупівлі, процедура розкриття конкурсних пропозицій, але нашого представника не допустили на розкриття пропозицій. І чим порушили статтю 9 закону про здійснення державних закупівель. Виходячи з роботи наших представників громадської організації, ми викликали міліцію, подали заяву. Нашу заяву внесли журнал єдиного обліку правопорушення. І що наступно відбулося? Не зареєстрували нашу заяву. Ми тоді звернулися в Ленінський суд, районний суд, і вже суддя зареєстрував, зобов'язав Ленінський райвідділ внести в єдиний реєстр досудових розслідувань нашу заяву про порушення закону про здійснення державних закупівель. Коли ми подивилися документи, які були розміщені на сайті, єдиному сайті державних закупівель, то там була цікава інформація про те, що учасник-переможець, він мав певні недоліки в своїй документації і був інформація про нього мала певний негативний характер. Все це було розміщено в
статті, що приховує ДП «Південна залізниця» від громадськості. Розміщена була стаття в інформаційному бюлетені «Редукціон», і в роздаточних матеріалах вона присутня. Ви можете подивитися і заяву в міліцію, і решту документів, які були пов'язані з цим. Отже, на сьогоднішній день проводиться досудове розслідування. Ми в подальшому будемо розповідати про те, що відбувається, і як Південна залізниця повинна реагувати на це. Ми ще представники громадськості ще відвідали наступні торги. Це вже було в липні. 7 липня. І що з'ясували? Коли в відповідності до 27 статті Закону про здійснення державних закупівель, замовник повинен документацію, яку розкриває, це пакети пропозицій учасників, повинен об'являти цю інформацію. І присутні можуть, знаючи конкурсну документацію, порівняти, наскільки об'єм відповідає наданій документації, відповідає тому, що надається. Але цього не було зроблено, і мовчки кожен, там 2-3 члени комітетів з комітету з 7 осіб подивилися, що там листали аркуші, і ні для кого не було зрозуміло, що там знаходилося. Потім підписали, знову ж мовчки, протокол розкриття, і все, на цьому закінчилося. Отже, жодної прозорості. І тоді виникає питання, яким же чином члени комітету ставлять свій підпис під цими документами, документ, протокол розкриття конкурсних пропозицій, і чи є взагалі можливість відслідкувати, чи є документи, чи немає документів. Ми в той час Сергієм Едуардовичем Труновим сказали членам комітету, ви знаєте, на нашу думку, те, що ми подивилися, половина документів немає, ви повинні відхилити всі пропозиції. Тобто, коли приховується інформація від громадськості, тоді відбувається порушення закону, неправильно витрачаються бюджетні кошти і взагалі закуповується якийсь непотріб, який взагалі не потрібен суспільству. От такі моменти дуже важливі відбувалися з нами під час, я би так сказав, польових досліджень, польової роботи нашого проєкту. Два моменти, які були важливі під час роботи. Це введення в дію закону про запобігання корупції. Ця подія відбулася 26 квітня. Наша організація і наша робота в проєкті була спрямована на те, щоб донести інформацію, що з 26 квітня, на нашу думку, повинні були всі отримувати, всі надавати антикорупційну програму і повинен бути наказ про уповноважену особу з запобігання корупції. Але цього не відбулося. І не відбулося з тим, що було неправильне роз'яснення Міністерства економічного розвитку і торгівлі. Ми направили запити і сказали, що, шановні, закон був введений в набрав чинності 26 жовтня, а 26 квітня він вже повинен вводитися в дію. І от така ситуація, що з цією помилкою протягом місяця неправильно учасники подавали свої документи, і можна сказати, що на мільярди гривень були порушення скоєні, тому що всі пропозиції треба було відхиляти. І ще один важливий момент, який під час нашої роботи,
ми досліджували, це постанова 65 про економію державних коштів та недопущення втрат бюджету. Цією постановою передбачений перелік товарів, послуг, які не можна закуповувати протягом дії цієї постанови. От, наприклад, це меблі, мобільні телефони, побутова техніка, проведення ремонту приміщення. Це все не можна закуповувати і фінансувати. Але вийшло так, що деякі організації проводили закупівлю. І ми дослідили ці організації в інформаційному бюлетені і на сайтах організації була ця інформація розміщена в звітах. На сьогоднішній день ми відправили лист в Кабінет міністрів з проханням, щоб для того, щоб більше Кабінет міністрів проводив більш гнучку роботу до цієї постанови. Що, наприклад, для багатьох установ потрібно для роботи закуповувати ноутбук. Але була заборона, неможливо було придбати цю постанову. Після круглого столу ми відправили цей лист в Кабінет міністрів. Що цікаво, на сьогоднішній день від 7 липня внесені зміни до цієї постанови і прибрали ноутбук. Я сподіваюся, що наш лист якось допоміг замовникам, установам, організаціям закуповувати все ж таки те, що необхідно, причому не порушуючи законодавство. Якщо коротко, я свою частину розказав, хотів би, щоб Вікторія Косєка розповіла про наші статистичні дослідження в цих трьох областях. Дякую. Через доброго дня всім. Та інформація, яку я збирала, це взагалі цифри, статистика. Тобто ці всі вам цікаво, які ж... Секундочку, давайте вам мікрофон поставимо. Всім, наприклад, цікаво, скільки коштів було витрачено для придбання товарів, робіт і послуг у Харківській, Миколаївській та Полтавській областях. Ну, проаналізовано дуже велику кількість масивів інформації, що характеризують стан державних закупівель в цих областях. Цей масив результатів зроблено за допомогою веб-порталу «Тендер МЄГОВОА», де кожен громадянин може отримати цю інформацію. Пропоную знайомитися з цими результатами. Наприклад, відкритих торгів по Харківській, Полтавській та Миколаївській областях всього проведено на 7 мільярдів 854 тисячі, мільйона 250 тисяч гривень. З них Харківська область – це 4 мільярди 174, Полтавська область – 1 мільярд 927 мільйонів, Миколаївська область – 1 мільярд 752 мільйони. Тобто ми з вами бачимо, що Харківська область наша є передовою, займає львину частку у проведенні процедур відкритих торгів в порівнянні з Полтавською та Миколаївською областями. Ну, це пов'язано, перш за все, що наша Харківська область набагато велика і також найбільш отримує фінансування для задоволення потреб для придбання товарів, робіт або послуг. Також ми досліджували дуже цікаву процедуру закупівлі – це переговорна процедура закупівлі. Що це таке? Це процедура закупівлі, яка проводиться як виняток після проведення переговорів з одним учасником. Це у нас, наприклад, енергоносії. Всі ми знаємо, що закуповуючи електроенергію, теплопостачання та водопостачання, ми можемо лише одного постачальника, монополіста, який є у переліку природних монополій. Всього переговорних процедур закупівель проведено по трьом областям на 3 мільярди 879 мільйонів. Харківська – 1 мільярд 936 мільйонів, Миколаївська – 816 мільйонів 352 тисячі, Полтавська – 1 мільярд 126. Також було дуже цікаво, яку ж частку займає закупівля по переговорній процедурі закупівлі енергоносіїв,
а інших, тому що ми можемо відбувати по шляхом переговорної процедури закупівлі не лише енергоносії, а також інші предмети закупівлі. Наприклад, зараз дуже популярна, скажімо так, частина пункт 3 прим. 1 частини 2 статті 39 нагальна потреба з метою зміцнення обороноздатності держави в особливий період. Тобто зараз усі установи, підприємства Національної гвардії, Міністерства оборони проводять переговорну процедуру закупівлі і закуповують товари, роботи, послуги – це продукти харчування, ліки, створення будівництва, створення об'єктів для зміцнення границь території шляхом переговорної процедури закупівлі. Тобто вони запрошують якогось там учасника, з ним проводять переговори, согласовують основні умови договору і суми закупівлі. Тобто ця процедура не є конкурентоспроможною. Ми з вами не можемо ніяким чином повлияти на це. Ну, але ж у нас з вами зараз особливий період, і тому ми в такому заложники ситуації, вибачте. Ну, але ж, що можна сказати, що енергоносії все ж займають львіну частку переговорної процедури закупівлі. Це 62% від загальної кількості, від загальної суми проведених торгів по переговорної процедури закупівлі. Всього процедури закупівель по трьом областям проведено 5754 тора. Все, мабуть, питання. Хто наступний? Наступний Сергій Трунов. Він розкаже про досвід своєї роботи під час відвідування процедур закупівель. Безпосередньо при ньому відкривали пакети учасників на мільярди. Найбільше, здається, 450 мільйонів було, так, Сергій Тарич? Ну, вони перенесли всі торги. Яка найбільша? 460 мільйонів. Найбільша сума, і на яку під час вашої роботи відкривали пакети? Найбільша сума – це 180 мільйонів. Доброго дня. Я хотів би сказати про Південну залізницю. Владислав Володимирович за неї казав. Я хотів би доповнити. Це перший раз я пішов, мене відмовили, не пустили. Ми подали, як казав Владислав Володимирович, заяву. Після цього мене пустили на розкриття. А вже третій раз ми пішли разом з Владиславом Володимировичем. Так от, я другий раз, коли пішов туди, от як ми були разом, торги пройшли, зачитали трьох учасників за 7 хвилин, всіх. Торги пройшли за 7 хвилин, це самі експрес-торги такі були. Коли я був, я після торгів взяв код від РПО і звернувся до Міністерства юстиції, у них є на сайті, можна дивитися за кожне підприємство, юридичну особу. Так от, публічне акціонерне товариство «Краматорський завод», який акцептований, у них виконавчих проваджень, ну, я їх не рахував, ну, штук 40. От. Це все виконавче провадження. Тобто вони боржники. От. Станом на 02.07 платник податків має податковий борг. Про все це я сказав голові тендерного комітету. І коли ми були, я також це все піднімав це питання, ну, це нікого не цікавило. Стаття 17, вона підрозуміє те, що замовник повинен відхилити пропозицію конкурсних торгів учасника, якщо він має заборгованість сплати податків і зборів. Це обов'язкова умова, тому що ми не можемо заключати і вдавати бюджетні кошти тому підприємству, яке має податковий борг, тому що він ці кошти отримає і не буде виконувати замовлення, буде сплачувати свої борги. Але ж... Уточніть, які услуги, які другі, ну, просто непонятно, в якому контексті це. Предмет закупки, так? Значить, предмет закупки був це
обробний верстат для обточки колісних пар. Вони випускають цей верстат. І от тут, ну це зараз я скажу, проблема для десь відсотків 80 замовників. Оце в них, зараз скажу, загальна проблема. На нашу думку, це воно змова, так називаємо. Тобто, хто в них конкуренти? Значить, сума, очікувана вартість 7 мільйонів 100 тисяч. Конкуренти. Крам Металсервіс 7 мільйонів 100 тисяч. Українська індустріальна інвестгрупа Краматорськ також 7 мільйонів 100 тисяч. І тільки у Краматорському заводі важкого верстатобудування 7 мільйонів 90 тисяч. Ну, навіть по цій цифрі, це воно не заборонено законом. Але ось по цим цифрам вже видно, тут є зговор. Друге, от та проблема, яку я кажу, для 80%. У цих двох компаній немає КВЕДа відповідного. Вони не займаються цією діяльністю, у них немає КВЕДа. А якщо немає КВЕДа, от я, наприклад, ФОП, я також участвував в торгах. Якщо можна, ви зразу от ці от абревіатури уточняйте. Ну, тобто, Сергій Дорович каже про те, що взагалі учасники приймають участь у процедурі відкритих торгів, не маючи права займатися цією діяльністю. Наприклад, тут ми закуповували верстат, але ж для того, щоб торгувати, потрібно відкрити відповідний КВЕД, код економічної класифікації діяльності, який повинен бути в статистичній довідці. Тобто, якщо ви учасник, ви продаєте молоко, ви ніяким чином не можете ложити асфальт. Тобто, це є порушенням і також податкова інспекція, яка буде вас перевіряти цей договір, вона вам його признає недійсним. Тут також ситуація, що два інших учасника, які приймали участь у цієї процедурі, вони подали свої пропозиції. Ну, було три учасника, але ж два учасника, які були не відхилені, або були учасники, ну, розглядали оцінку, у них немає цього КВЕДу, тобто вони не можуть продавати цей верстат. Але ж, тобто, по закону учасник, замовник повинен був їх відхилити і не розглядати їх пропозицію, тому що вони не мають права займати цією діяльністю. Цього зроблено не було. Усі три учасника були доведені до оцінки пропозицій. І на підставі цього було обрано переможця Краматорський завод, який, опять же, має заборгованість сплати податків та зборів. Все це вказує на порушення статті 17, також частково статті 16 закону про державні закупівлі. Тобто ось така от... Да. Всього 7 мільйонів 100 тисяч. Одна закупка. Пропозиція була розглянута. Ну, це ми беремо для того, щоб показати проблему. А їх таких десь відсотків 80. От. Тобто оці дві компанії, на нашу думку, їх мали відхилити. Вони не виготовляють станків. Ну, як людина йде на торги по поставці станка, у них немає ні поставка станків, ні виготовлення станків, цієї діяльності в них не записано. Досвіду роботи немає. А в протоколі розкриття написано, документи всі в наявності. Тобто по документам у них питань нема, коли вони... Ну, обнародували це все. Це були експрес-торги чи ні? Ну так, це якраз експрес-торги за 7 минут. Да, це якраз у ті торги, коли вони, не перевіряючи документів, вона відкриває, ціну сказала, записала, ціну сказала, друга, третя сказала, все. Оце в них торги на цьому закінчилось. А коли я прийшов, я ж не почув нічого, то Владислав Владимирович сказав, на нашу думку, у вас половини документів нема. А коли ми копнулись, то в них не тільки нема, у них виконавчих проваджень проти них штук от 40 їх. Проти так названого, ну, переможця по ціні він. По ціні, якщо документи... Ну, звісно, так. Це типова помилка, коли не називають документи, відповідності до закону. У законі сказано, що під час розкриття пропозицій конкурсних торгів перевіряється наявність чи відсутність усіх необхідних документів, передбачених документацією конкурсних торгів, а також оголошується. Тобто оголошується можна і відносити і до першої частини, яку я назвав. Треба оголошувати, бо сенсу немає ні в роботі громадськості, ні журналістів, ні членів комітету з конкурсних. Така ситуація, про яку кажуть. Для довідці одна пропозиція конкурсної торги, мабуть, 100 аркушів паперу. Тобто
кожну сторінку замовник повинен був перекласти. От за 7 хвилин, будь ласка, з того аркуша бумаги перекласти це. Да. Ну, і тут ще випливає з цього, я це все обнародував членам конкурсної комісії. Ну, у них виходить, що три комітети. Ну, двом я вже це все сказав, що, люди добрі, ви кожен відповідаєте за те, де ви підписуєтесь. І там є штрафні санкції, якщо ви підписуєтесь, ну, якщо не знаєте, де ви підписуєтесь. От. І це про що каже? Про те, що все-таки треба проводити навчання членам тендерних комітетів. Не тільки головам, там, секретарям, а членам. Щоб вони знали свої права, свої обов'язки і реагували. Також, я ж вам сказав, 80%. Тут порушення, я взяв тільки самих таких по сумі великих порушників. Це департамент будівництва та шляху господарства Харківської міськради. У них мало того, що також от, ціна пропозиції. Ціна пропозиції, очікувана вартість 8 мільйонів 183 тисячі 680 гривень. Люди подають пропозицію два конкурента. 9 мільйонів 204 тисячі, 8 мільйонів 30 тисячі. Тобто вже вищу очікувану вартості. Питання, якщо ви хочете перемогти, ви повинні давати, для чого ж і торги? Для того, щоб зекономити кошти. Ви повинні давати меншу пропозицію, вони дають більшу. Про що це каже? Це кажуть про те, що вони тягнуть третього якогось переможця до максимальної суми. Щоб переможець забрав, ну, як можна максимально, а так кажеться, що він переміг. От. І тут вони про захист економічної конкуренції порушують закон. От. І також от, департамент будівництва шляху господарства. Я проаналізував їхні торги, пішов. У них участвують постійно три компанії. Південспецтоменергомонтаж, Industrial Building Group і товариство «Уровень», ДБК «Уровень». І скрізь перемога за уровнем. І ціни, рейтинг, саме більше на всіх торгах, 5 торгів, саме більше «Південспецмонтаж», потім «Industrial Building Group» і потім «Уровень». От, хоча у цих двох компаній, у них немає КВЕДа також. У них відсутні цей квед. Тобто вони є технічними. На нашу думку, вони є технічними. По ціні, по відсутності кведа і по історії, яку ми дослідили, вони скрізь. Ще є таке комунальне підприємство. Це, кстати, на нашу думку, найвеликий порушник. Комунальні підприємства всі. Ну, не всі, але в основному. Міськ електротранссервіс. У них також. У них є ласка, інсайт. От по всім торгам участвують тільки ласка і інсайд. І скрізь перемога за інсайдом. Я дослідив історію цих компаній. Виявляється, вони і в других замовників участвують вдвох, і скрізь перемога за інсайдом. Всі у ласки завжди худші пропозиції, інсайда завжди краще. По законодавству це не заборонено участвувати. Я вчора розмовляв з Мінекономрозвитку, завідувач відділу. Вона говорить, ну це дуже важко доказати, що у них змова. Ну, для цього треба, ми з нею домовилися, що ми будемо давати свої пропозиції, щоб вносили зміни до законодавства про державні закупівлі. І треба, бо вони в деяких позиціях розмиті, дають. Перевіряли. Є, я вам зараз скажу, за засновників. Це то, також тема буде. Да. От. Департамент транспорту Харківської міської ради. І тут ми, я дивлюсь, хто ж учасник. Уже учасник, не замовник, а учасник. Міський електротранссервіс. Тож, не маючи КВЕДу, вони участвують. І вони перемогли, судячи по ціні. Не маючи КВЕДу. Це перше. Друге, це пов'язані особи. Що замовник, що учасник, це вони зареєстровані міською радою і ну, самі реєструються, самі конкурують, так скажемо, не маючи кведу між собою.
По КВЕДам. Я звертався до Державної служби статистики України, розмовляв з ними. Вони, ну, мені що сказали, що більше 10% валового прибутку мають реєструвати КВЕД. Ну, тут по сумам, тут і 40 мільйонів, тут великі суми тут. Вони мали зареєструвати, ну, не реєстрували. Мінекономрозвитку вчора я звертався, також ми розмовляли. Розмовляли, у нас, коли був круглий стіл, у нас була така пропозиція, і я їм озвучив, щоб як-то, ну, це треба оформляти письмово, щоб зміни до закону трохи захищали. У нас перша пріоритет іде держава, потім замовник, ну, він теж також слабо захищений, зовсім не захищений учасник. От, учасник, багато торгів відміняється. Ми зробили аналіз торгів, багато відміняється їх. Причини. Я дзвонив і Міністерство оборони, питав, чому ж ваші торги. Нема учасників. Чому нема учасників? Учасники не хочуть. Я розмовляв з учасниками. Кажуть, а ми не хочемо участвувати. Ми не знаємо, коли нам проплатять. По закону ми маємо по першому вимозі поставити товар. А коли нам оплатять, не знаємо. От ми запропонували, я вчора дзвонив Мінекономрозвитку, говорю, треба ввести в закон, що замовник тільки тоді може дати об'яву про закупівлю товару, коли в нього є зарезервована, не зарезервована, а в нього в плані є, він запланований надходження цих коштів. А замовляти товар, от виграла юридична якась компанія, там виграла ці торги. У неї можуть тільки, щоб могли замовити товар, тільки тоді, коли є письмове підтвердження з казначейства, що ця сума зарезервована. От тоді і казначейство зобов'язати, треба також в законі, сплачувати на протязі якихось банківських днів, там 3, 5, 7, скільки. Якщо вони не сплатили, треба адміністративну кримінальну відповідальність вводити до керівництва казначейства. От тоді воно, тоді не буде, тому що ввели електронні закупки. Да? Я подивився ці електронні закупки, нічого ж не помінялося, не поміняється. Чому? Виграла фірма. Що далі? Далі їм кажуть, поставляйте товари. А коли ми проплатимо, ми не знаємо. По мірі надходження коштів є така відповідь. От тут, що робить поставщик? Він йде і домовляється на якісь умовах з ким, з казначейством чи з замовником, я не знаю. Тобто це, опять же, корупція. Як, поки не зроблять зміни, корупція – це нікуди, ніякі електронні торги нічого не поміняють. Ще така проблема. Я розмовляв, я був на торгах департамент житлового господарства Харківської міської ради. Торги проводять хорошо, ну, нормально, тобто там спеціалісти, все. Але вона жаліється на що? Немає зворотнього зв'язку з Мінекономрозвитку. Вони не дзвонять, дзвонять, там то трубку не беруть, то ще щось. Ну, вони як-то відсторонились від... У них пріоритет Мінекономрозвитку, як ми взнали, це електронні закупки. Хоча, як я сказав, вони нічого не вирішують. Треба міняти законодавство. От. Потім я їздив в Полтаву, був на торгах обленерго. Там зібралось три учасники, яких взагалі не допускають на торги. Я поспілкувався, взяв інтерв'ю в них, вони сказали, обленерго зовсім нікого, ніколи, ніяких учасників, нікого не допускає на торги. Вони обіцяють, але нікого не допускають. Там стоїть охорона і нікого не допускають. І мене також не допустили. Я визвав міліцію, приїхав наряд. Там було 5 торгів в один день. Мене допустили на останні. От, на 5. Так, да, ну вже допустили. Після цього на наступні торги також мене вже стали допускати. От, але там, от ви задавали питання за засновників. Там, опять же, я вліз в історію, оказується, юридична фірма, товариство, і там також, проматом, він постійно виграє. Я заліз в їхню історію, оказується, да, вони зареєстровані в Україні, а засновники всі на Кіпрі, три компанії,
Лісот, да? Чи як там місто Лісот? В общем, всі в Кіпрі там сидять. І умови, це ж хорошо, що я пішов, бо воно не дається інформація. Умови цієї компанії — предоплата 80% від суми. Робіть на 80%, і ми все поставляємо. У конкурентів, я вже на наступні ці торги поїхав, я вже готовий був, вона зачитує одних, я вже готовий сказати, хто буде другий. Якщо в цієї там було 50%, то в другої буде 60%. Тобто у них по 10% різниця скрізь. В общем, це вже прогнозовано, хто там переможець. От. У них дві компанії переможці, і в обох вони, і оба участвують, і в обох вони зареєстровані в офшорних зонах. Це за тих, хто... Всем добрый день, это Роман Лихачев, возглавляю Чугунскую правозащитную группу. Значит, одним из направлений деятельности нашей группы является мониторинг проведения закупок, кроме этого мониторинг растрат бюджетных денег. Значит, во-первых, что хотелось бы вкратце сказать, те нарушения, которые мы увидели. Как правило, основная часть бюджетных средств расходуется на образование и на медицину. Значит, что касается образования, немаловажный и интересный факт. В 2013 году было обнаружено, что в Чугуе началась, ну как ноу-хау, это закупка пеллет, то есть переход на другие источники альтернативной энергии. И указанные пеллеты, как бы, когда начали происходить закупки, я так понял, просто власть решила, ну, в кавычках, приватизировать для своих фирм. Масса идентичных заявок была нами обнаружена. То есть заявки сами по себе, вроде бы как контрагентов, которые соревнуются по цене для того, чтобы по меньшей цене поставить и произвести закупку. Как правило, эти контрагенты подготавливали идентичные заявки даже с идентичными ошибками грамматическими. То есть было обнаружено полностью, что указанные заявки совпадают, лишь отличаются иногда по цене, там в районе 50 гривен. Среднее завышение по стоимости пеллет практически в два раза. Что мы получаем на выходе? Фактически физлица-предприниматели, у которых нет ни работников, у которых нет ни складских помещений, как правило, из воздуха брали пеллеты, которые сразу же в два раза по большей цене поставляли в государство. То есть коммунальные учреждения, управление образованием. Антимонопольный комитет вынес соответствующее свое решение, назначил минимальный штраф и направил, включая наше ходатайство, дело для рассмотрения в Чугуевский райотдел. И дальше оно начало теряться, как у нас всегда бывает. То есть где-то сейчас оно потерялось в неизвестном направлении, причем государству нанесены сотенно-тысячные убытки, однако дело теряется. И где-то виновные так и не привлечены к ответственности. Что касается ярких примеров из медицинской сферы. Значит, нами, во-первых, Чугуевской районной больнице и районному совету было предложено создать соответствующий наблюдательный совет из представителей общественности, как это делается в ряде уже городов Украины. Однако Чугуевский горсовет, Чугуевский районный совет своим решением проголосовал против создания указанного совета из общественных организаций, не мотивируя никаким образом свое решение. Ну, мы считаем, фактически лишь с одной целью, так как мы начали обнаруживать фактически очень интересные растраты бюджетных средств. И более того, очень интересные аналогии. Ну, к примеру, мы обнаружили, что ряд предпринимателей, у которых происходят закупки, и закупки происходят, просто разбивается предмет закупки для того, чтобы не проводить через конкурсные торги. То есть закупить по любой цене, которой достаточно. Более того, ряд предпринимателей торгует всем, начиная от стройматериалов и заканчивая лекарствами.
не имея при этом ни складских помещений, ни рабочей силы соответствующей. Что-то очень сильно мешает закупать непосредственно у производителя. То есть мы вносили предложение для того, чтобы закупалось непосредственно лекарства по их изготовлению не через пятые руки с пятикратным наценкой, а как положено у производителя. Однако на данный момент медицинские учреждения всячески это в Чугуеве саботируют. Кроме этого, хотелось бы указать очень интересные факты о продажах зданий Чугуевским горсоветом через процедуры аукциона. Например, здание в центре Чугуева было продано физлицо-предпринимателю, который за деятельность нынешнего городского головы уже фактически массу раз скупал эти здания за 7 500 гривен. В центре Чугуева здание более 40 квадратных метров, в самом центре, то есть точка, ну, просто лучше нет. Когда мы написали запрос, почему по такой цене, нам написали, что это была лучшая цена, которая предложена, однако где было объявление, точно непонятно. Более того, как нам приложили ксерокс из газеты, то есть там даже непонятно, что проводится аукцион, исходя из объявления, где он будет проводиться и что будет конкретно продаваться. То есть мы считаем, что формально было специально продано здание с целью дальнейшего выделения земельного участка, рыночная стоимость которого одной сотки земли в этом месте достигает от 1 до 2 тысяч долларов. Само здание, как нам объяснили, там, это его остаточная стоимость, поэтому так дешево было принято, это при том, что бюджет на данный момент есть необходимость наполнять. Аналогичным образом, на данный момент нами заблокировано в судебном порядке, то есть приостановлена продажа нежилых помещений, подвалов, в которых находятся все коммуникации, в одном из домов, прямо напротив практически горсовета в центре Чугуева, тоже за копейки была продана. Рыночная цена не соответствует практически в 4 раза. Также, вот, что касается медицины, хотелось бы указать немаловажный и интересный факт, что каждый раз, когда меняется главврач в больнице, появляются новые физлицо-предприниматели, у которых все начинает закупаться. Причем просто в 1000 гривен и сразу же. Столкнулись мы, вот, в Украине есть золотой унитаз, а мы нашли золотое судно, которое куплено. То есть при средней цене 100-150 гривен судно в Чугуевской больнице закупается в районе 500 гривен за единицу. То есть я считаю, что такое расходование бюджетных средств, ну, в нашей Украине на данный момент нет необходимости дополнительно давать бюджетные средства. Есть необходимость научить наших чиновников тому, что воровать не стоит, и воровать в больших размерах тем более. Кроме этого, мы считаем, что есть необходимость вводить наблюдательные советы из представителей общественности, есть необходимость вводить электронные торги, но, как правильно было указано, с обеспечением денежными средствами, резервированием их непосредственно в казначействе. Иначе в других случаях вся система мониторинга и проведения закупок, она будет оставаться на том же уровне, который есть. Вот у меня вкратце все. Спасибо. Сейчас мы перейдем к вопросам и постараемся выяснить те вещи, о которых вы немного или забыли сказать. Да. У нас есть вопрос, какой выход из ситуации, которая с департаментом Значит, что дальше? Я вам скажу. Сейчас мы готовим документы для финансовой инспекции, антимонопольный комитет. Это по поводу того, что я говорил, Ласка и Инсайд постоянно вместе идут. Это уже договорные змова на нашу думку. Вот как посмотрим, что скажет антимонопольный комитет. И перерасход коштів – это финансовая инспекция. Пусть они посмотрят и занимаются. Вот. Я вам просто несколько назвал таких, но их очень много таких вот компаний. Просто есть ли шанс, что они будем надеяться, ответственность? Да, типа... Будем надеяться на руководство этих служб, которые я назвал. Да, в аукционе, да. А не звучало бы, что
Серед розданих матеріалів ви можете подивитися наше дослідження, спостереження, моніторинг організації і порушення, які ми побачили. Отже, ви можете з цим познайомитися. Я мав на увазі, що це було висвітлено якось на всеукраїнському рівні. На сайті прокурор.ua розміщена, в журналі інформаційному бюлетені редакційно ця інформація розміщена. Отже, доступ є до цієї інформації. Стосовно порушень, які на сьогоднішній день існують, наш уряд намагався виправити в вигляді законопроєктів. Урядовий законопроєкт 1551 був в січні поданий, але в квітні його зняли з розгляду. І вже 16 червня з'явився новий законопроєкт 2087А, який 30 червня пройшов перше читання. Але на сьогоднішній день, наскільки я знаю, до жовтня, як мені сказали, розглядати цей законопроєкт у другому читанні не буде. І виникла яка ситуація, що законом дані повноваження регулятору у сфері державних закупівель, Мінекономрозвідку, проводити моніторинг державних закупівель штатним розписом в департаменті державних закупівель немає вже управління, немає фахівців, які проводили цей моніторинг, їх всіх скоротили. І залишається на сьогодні тільки моніторинг громадських організацій. Отже, наша діяльність, яку ми проводимо, ми сам на сам залишилися замовниками з тими організаціями, які витрачають державні кошти. І тільки ми можемо сказати уряду, правильно витрачаються кошти чи неправильно. І як Роман Ліхачов казав, що є завищення цін і нераціональне витрачання коштів, так само наші громадські організації можуть про це сказати. Наскільки я сьогодні отримав інформацію, що Міжнародний фонд відродження, проєкт «Демократична практика» оголосив новий конкурс на отримання гарантів щодо сфери державних закупівель. Отже, всі небайдужі громадяни, які хочуть, і громадські організації, які хочуть дослідити правильність витрачання коштів і наскільки наші громадяни України отримують блага, за які заплачено з бюджетних коштів, можуть подати свої пропозиції і взяти участь, і так само досліджувати цю роботу. Олександр, у нас не дуже багато часу залишається, тому коротко питання, які по темі касаються. Относительно вашого участі в цих тендерах і в процесі державних закупок, чим це аргументовано? На якому основі вас повинні ці общественні Дві статті закону про здійснення державних закупівель. Це стаття 9 і стаття 27. Ці статті передбачають участь офіційних представників громадських організацій під час проведення процедури розкриття конкурсних пропозицій. Отже, ми не можемо перевіряти ті пропозиції учасників, не можемо казати замовникам, як їм потрібно складати документацію, там, визначати переможця. Але ми спостерігаємо і всі документи і всі дії замовника. І можемо сказати, де є порушення. Фіксуйте нарушення. Так, двома способами. Перший спосіб – це камеральний, коли досліджуються всі документи, які замовник розміщує на єдиному державному сайті, це державні закупівлі. Там протокол розкриття, документація, там багато різних документів, які ми можемо подивитися і вже фахово зрозуміти, що потрібно,
яка кількість, чи правильно складена документація. І під час розкриття ми вже дивимося, чи правильно замовник зачитав документацію, яку він вимагав в своїй конкурсній документації. Тобто перевіряється пропозиція, називається документ. Ну, наприклад, баланс за 2013 рік. Є він чи немає? Чи там решта документів, які підтверджують кваліфікацію і можливість участі учасника в процедурі? Проводимо обов'язково аудіофіксацію, фото і навіть відео. Є, але не повний час. Досить часто замовники заважають це, протистають. Нам приходиться їм розповідати, що таке технічні засоби фіксації. Ну, після невеличкої лекції всі погоджуються і продовжуємо роботу. Общественным активистам и представителям. А какое у вас образование? Вы сможете ли адекватно оценить то, что происходит в процессе тендера? Ну, да, образование у меня экономическое. Нет, я не именно к вам вопрос. Вообще. Это не меня, а вот к тем организациям, которые намерены пускать или не пускать вас. То есть эффективность ваша. Ну, наша громадська організація майже вже 14 років діє у сфері державних закупівель. Журнал «Редакціон» також 9-й рік прилюднює всю інформацію, що стосується державних закупівель. Всі наші фахівці, вони досить досвідчені, це, мабуть, досвід роботи від 10 років кожного з нас. Тому кожен фахівець може оцінити добре діяльність члена комітету з конкурсу торгів під час розкриття пропозиції, а також, вже вивчивши документацію з конкурсу торгів, оцінити першу, ну, камеральну чи візуальну саму документацію. Тобто наша громадська організація має право, має досвід також. Можна не дуже коротеньке резюме, скільки проведено перевірок в цілому за проєкт? Вот за то время. Ми работаємо для журналіста, по-чесно. Поэтому вы извините, мы сейчас задаем окончательные вопросы и переходим к следующей пресс-конференции. И какая сумма, на какую сумму, так сказать, составило это вредительство? Сколько проверок и примерная сумма хотя бы? Загальна кількість проверок где-то около 80-50, тому що у нас работали фахівці в Миколаївській, в Полтавській, в Харківській областях. Зараз тут не відсутній наш представник в Миколаївській області. Вона дуже також досвідчений фахівець, Дроздова Наталія Геннадівна. Вона досліджувала процедури торгів в Миколаївській області. Загальна сума порушень, ну, це така цифра 10-20 мільйонів гривень, які б можливо було заощаджити і пустити на якісь інші блага, на придбання лікарства, бо, мабуть, придбати харчування. Якщо можна, уточнити на ваше питання. Ви сказали, пускати нас чи не пускати. Такого питання не стоїть, пускати чи не пускати. По закону вони зобов'язані нас пустити. Не тільки нас, а навіть і вас. Там написано громадські організації, засоби масової інформації. Ви також до цього відноситесь. Тепер технічні засоби. Багато замовників намагаються заважати, от як казали, а що таке технічні? Є трактовка в законі, що таке технічні засоби?